Вітаю вас! Ефір АТВ продовжить програму СМДПУ онлайн, яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. У понеділок, 9 грудня, у навчально-науковому інституті історії та філософії відбувся круглий стіл, присвячений Міжнародному дню пам'яті жертв злочину геноциду. Разом з головними спеціалістами відділу з питань внутрішньої політики, управління інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Сумської облдержадміністрації Віталієм Хоменком і Олексієм Усинком участь у круглому столі «Явище геноциду у світовій історії» взяли студенти-історики, що навчаються на кафедрі всесвітньої історії, міжнародних відносин та методики викладання історичних дисциплін. Кожен доповідач розповідав про окремий приклад прояву геноциду у різні епохи і у різних країнах світу. Прозвучали історичні факти про маловідомий німецький геноцид в Намібії 1904-1907 років, про прояв етнорелігійних протиріч у Серебрениці, де, до речі, вперше у спецоперації з ліквідації конфлікту і порятунку мирних жителів були задіяні українські миротворці. Говорили про музей пам'яті масового терору червоних кхмерів Камбоджі, де відвідувачам забороняють навіть посміхатися. Про найбільш судимий геноцид в історії в Руанді, про причини, етапи та наслідки геноциду вірмен у Османській імперії. Про так званий культурний геноцид на прикладі китайського методу перевиховання мусульман. Про операцію «Анфаль», яка полягала в геноциді курдського населення іракськими військовими. Не забули про український голодомор 1932-33 років, про геноцид євреїв по всьому світу у роки Другої світової війни, про жертви Бабиного Яру, про примусову силову депортацію кримських татар у травні 1944 року. Не оминули увагою і сучасний гібридний геноцид, який чітко вимальовується на окупованих Росією територіях Криму і Донбасу. Сучасна російська влада, на відміну від Німеччини і Польщі, не визнає злочинні дії уряду Радянського Союзу стосовно українців, а антиукраїнська політика північного окупанта у різних суспільно-політичних умовах і за різних міжнародно-політичних обставин виявляється по-різному. Раніше у цілеспрямованій організації Голодомору, тепер же у його невизнанні і нових агресивних діях по відношенню до українського народу. Чи то збіг обставин, чи то своєрідна магія цифр, але Конвенція про запобігання і покарання за злочини геноциду, прийнята Генеральною асамблеєю ООН 9 грудня 1948-го. Цього ж дня у 2019-му відбулася історична зустріч в Парижі, яка має стати першим реальним кроком на шляху до замороження статистики жертв українського народу. Не помилитися б. 9 грудня 1948 року Генеральною асамблеєю ООН було визначено саме цей день днем вшанування пам'яті тих осіб, які загинули внаслідок геноциду у світі. Для всіх людей на землі це жива рана. Але ми, вкотре аналізуючи події, які відбувалися на теренах України, Європи, Азії, Африки, переконалися в тому, що наша земля є частиною світової цивілізації. Сьогодні ще одна важлива подія відбувається в історії нашої держави. Україна долучилася до переговорного процесу в нормандському форматі. Тому ми маємо надію, що нашому президенту вдасться встановити мир на нашій землі, але історія все розставить на свої місця. У четвер, 12 грудня, СМДПУ імені Макаренка за традицією прийняв учасників другого обласного етапу 20-го за ліком міжнародного конкурсу знавців української мови імені Петра Яцика. Цьогорічний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика – ювілейний, 20-й за ліком, і зібрав він в Сумському педагогічному університеті понад 80 переможців міських і районних етапів, яких щиро вітала перший проректор СУМДПУ імені Макаренка професор Любов Пшенична, відзначивши важливість цього заходу для популяризації найспівучішої і наймелодійнішої. Другий етап міжнародного конкурсу імені Петра Яцика для студентської молоді проходить саме в стінах нашого університету. Змінюється обличчя,
змінюються ті, хто готує безпосередньо учасників, але не змінюється ваша любов до рідної мови, ваше бажання знати більше, краще. І це не дивно, бо саме ті, хто готує вас до цих конкурсів, є випускниками нашого університету. І в першу чергу я хочу подякувати вам, шановні колеги, за ту любов до мови і те бажання нести її через роки, через віки, для того, щоб кожен українець дуже добре володів мовою. За словами директора Департаменту освіти і науки Сумської обласної державної адміністрації Вікторії Гробової, Петро Дмитрович Яцик ніколи не був ані відомим поетом, ані письменником. Канадський підприємець українського походження, який народився 1921 року у Стрийському районі на Львівщині, відомий своїми численними проектами, спрямованими на підтримку української науки і розвиток української мови. Вікторія Павлівна виконала приємну і почесну місію, відкривши конверт із завданнями для учасників ювілейного конкурсу двох рівнів, який організатори запропонували тим, хто своєю участю сприятиме зростанню престижу найспівучішої з мов серед молоді України і підтримці рівня досконалості володіння нею. Учнів технікумів, коледжів і медичних училищ – це перший, і студентів університетів – це другий рівень. На виконання конкурсного завдання – 3 години. За цей час треба виконати кілька практико-орієнтованих завдань з граматики, стилістики, синтаксису, орієнтованих на логічне критичне мислення, емоційний інтелект учасників творчого конкурсу. Здебільшого це діалоги, у яких треба використати, скажімо, кличний відмінок, вірно побудувати складні речення, не помилитися з пунктуацією. Родзинка конкурсного завдання – написання твору роздуму на запропоновану тему або ж за наведеною цитатою. Адже той, хто здатен майстерно написати есе, той може не соромитися рівня своєї креативності. Журі обласного етапу конкурсу знавців української імені Петра Яцика визначить переможця і призерів у кожному з двох рівнів, які і представлятимуть Сумщину в Києві на фінальному всеукраїнському етапі вже наступного року. Для тих, хто відзначиться на ньому, організаторами передбачені вельми високі і престижні стипендії президента України. Одночасно з конкурсом імені Петра Яцика кафедра української мови і літератури факультету іноземної та слов'янської філології педагогічного університету провела 3-ю за ліком всеукраїнську науково-практичну конференцію «Культуромовна особистість фахівця у 21 столітті». Як і на двох попередніх конференціях завідувачу кафедри української мови і літератури, доктору педагогічних наук професору Олені Семенох, вдалося зібрати авторитетних і відомих не лише в Україні, а й за її межами фахівців. Мовна особистість як культурологічний та комунікаційний феномен, як об'єкт вивчення сучасної лінгвістики, лінгводидактики та лінгопсихології з аналізом українського та світового досвіду, формування культуромовної особистості у Вищій школі України і, нарешті, лінгвістичний аспект педагогічної майстерності. Саме за такими основними напрямами була побудована робота конференції, учасниками якої у різній формі стали провідні науковці-філологи. Теми доповідей, що прозвучали на пленарному і 5 секційних засіданнях, а також обговорювалися під час майстер-класів, вельми цікаві. Від академічної доброчесності дослідника в об'єктиві нової української школи, емоційно-естетичного потенціалу і комунікативних функцій художнього тексту, підготовки фахівця у вимірі особливостей поколінь Z і Альфа і до досвіду Німеччини з компетентностей у релігійній дидактиці, ідеостилю Ліни Костенко, а також застосування смарт-технологій у формуванні культуромовної особистості. Вельми неоднозначно була сприйнята доповідь про особливості нової редакції українського правопису. Склалося враження і не лише у мене, а й у досвідчених філологів з високими науковими ступенями і вченими званнями, величезним досвідом практичної роботи, що у тих, хто розробляв і намагається прищепити українцям своє творіння, вільного часу на пенсії значно більше, аніж здорового глузду. Не помилюся, сказавши, що жоден український класик, поет чи прозаїк не використовував таких форм, від яких і у старшого покоління, а тим більше у молоді, вибухає мозок, який треба буде геть перезавантажувати, аби опанувати запропоновані конструкції. Втім, все у нашому житті, навіть те, що затверджує Кабмін, слід сприймати філософськи.
А якщо ж про загальне враження, то проведення третьої за ліком всеукраїнської науково-практичної конференції «Культуромовна особистість фахівця у 21 столітті» стало одним з етапів багаторічної системної роботи фахівців кафедри української мови і літератури Сумського педагогічного університету з поєднання фундаментальної університетської освіти з практико-орієнтованою, мовно-комунікативною підготовкою конкурентоздатних вчителів української мови, найспівучішої і наймелодійнішої. Нашу сьогоднішню програму завершить інформація про спортивні успіхи студентів і випускників педагогічного університету. Національна збірна України з футзалу серед атлетів з вадами зору, сформована на базі Сумського центру «Інваспорт» і очолювана викладачами педагогічного університету, заслуженими тренерами України Миколою Чхайлом, Ігорем Кравченком і Володимиром Гладовим, в Туреччині веде боротьбу за підтвердження свого статусу чемпіонів світу. Українці, серед яких студенти і випускники Сумдипу імені Макаренка, здобули розгромні перемоги над господарями світового чемпіонату турками 3-0, росіянами 4-0, забили 8 м'ячів італійцям, пропустивши від них лише раз, в суху 3-0 здолали спротив англійців і засмутили іспанців 5-0, зробивши вагому заявку на здобуття чергового титулу чемпіонів світу. Серед тих, хто сходив на п'єдестал пошани на змаганнях розіграшу Кубка України з вільної боротьби, які відбулися в Києві, двоє випускників Сумського державного педуніверситету імені Макаренка. Ілля Арчая став кращим у ваговій категорії 86 кілограмів, а Владислав В'юн посів третє місце у вазі 125 кілограмів, виконавши норматив майстра спорту України. Днями до старшокласників загальноосвітньої школи номер 2 обласного центру у рамках проєкту «Олімпік Леб» завітали срібна призерка Олімпійських ігор в Нагано біатлоністка Олена Петрова, яка очолює відділення НОК України на Сумщині, а також лучники, чемпіон України серед юніорів Віктор Рубан і випускниця саме з цієї школи, майстер спорту міжнародного класу Поліна Родіонова. Тема зустрічі – психологічна підготовка спортсменів, а саме ментальний тренінг – це ціла система методів психологічної підготовки атлетів до відповідальних змагань, яка ґрунтується на системному вихованні і самовихованні. Школярі, що уважно слухали свого шкільного практичного психолога Аллу Науменко, вже мають певний досвід занять різними видами спорту і перші вагомі успіхи на обласних і всеукраїнських змаганнях. Мова йшла про певні види ментального тренування, зокрема про аутогенне, ідеомоторне тренування, уявну репетицію, ментальний імаго-тренінг, психотренінг вольової уваги, методи гіпнозу і медитацію, макетне моделювання дій тощо. Чотирма групами школярі спробували викласти на папері своє бачення найбільш ефективної психологічної підготовки до відповідальних змагань, визначивши ті чинники, які, на їхню думку, визначають успіх і ведуть до перемоги. Озвучили свої напрацювання, спробували пояснити, чому саме так, а не інакше, бачать вектор психологічної підготовки, навели приклади зі своєї спортивної біографії. А потім відбувся своєрідний майстер-клас, який для молодших колег провела одна з кращих лучниць Сумщини за її історію. Неодноразова чемпіонка світу і Європи, випускниця Сумського державного університету, а нині магістрантка Сумдипу імені Макаренка Поліна Родіонова. Розповіла, як почала займатися спортом після травми хребта у дитинстві. Чому обрала для себе стрільбу з лука, як здобувала перші перемоги, як готується до змагань світового рівня, на що звертає увагу, а чого взагалі не помічає. А втім, зауважила, що дрібниці у спорті вищих досягнень надзвичайно важливі, адже саме з них складається вагомий успіх. Її слухали, затамувавши подих, акумулюючи кожне слово, кожен рух, адже зустріч зі спортивною зіркою світового класу відбувається далеко не кожного дня. На завершення уроку, присвяченого ментальному тренінгу у спорті вищих досягнень у рамках проєкту «Олімпік Лаб», подарунки школярам від олімпійців Сумщини. Сподіваюсь, побачене і почуте на цій зустрічі дасть свої плоди, і незабаром хтось з цих юнаків і дівчат буде ділитися з початківцями своїм досвідом спортивних перемог. Говорить о морально-волевых качествах спортсмена можно очень долго, но сегодня я поделилась своими самыми запоминающимися из моей личной спортивной жизни со спортсменами. И надеюсь, что им это очень поможет в их спортивной жизни.
Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій у житті сумського педагогічного. Бувайте!